Шановні сміляни і гості міста, продовжується наша героїчна боротьба із російською навалою. Ми ж у свою чергу продовжуємо працювати для того, щоб забезпечити сталий і постійний розвиток і функціонування нашої держави і громади, зокрема. Сьогодні я хотів би наголосити на доволі важливій темі, яка стосується конкретно вимушених переселенців, наших внутрішньо переміщених осіб, які оселилися в тому числі на території нашої громади. Це питання пов'язане із виплатою щомісячної грошової допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Перше, на чому я хотів би наголосити, це на деяких змінах, які відбулися у порядку отримання грошової допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Цей порядок передбачений постановою Кабінету міністрів України номер 332. Відповідно до цього порядку, починаючи з травня 2022 року, внутрішньо переміщені особи можуть отримати таку допомогу, виключно якщо вони проживали на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя і звідти виїхали, або які проживали до моменту переїзду, так скажімо, на тимчасово окупованих територіях або на територіях, на яких ведуться активні бойові дії. Перелік таких територій, відповідно до змін до цього порядку, затверджується відповідно до наказу Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Наголошу ще раз. Цього переліку в первинній редакції постанови не було. Це останні зміни, які відбулися у порядку отримання грошової допомоги на проживання. Станом на сьогодні такий перелік затверджено. Є відповідний наказ Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, який виданий 25 квітня 2022 року за номером 75. Станом на 1 червня перелік територіальних громад, на території яких ведуться активні бойові дії чи знаходяться в тимчасовій окупації, оновлено. В цьому переліку знаходяться деякі територіальні громади із 8 областей України. Це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Луганська, Харківська, Миколаївська, Сумська та Херсонська області. З детальним переліком територіальних громад, які входять до цього наказу, ви можете ознайомитися на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Чинним законодавством передбачено три умови, відповідно до яких територіальна громада може бути включена до переліку відповідно до наказу Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Їх три. Перша умова – якщо у територіальній громаді ведуться активні бойові дії. Друга умова – якщо територіальна громада знаходиться в тимчасовій блокаді, блокуванні або оточенні. І третя умова – якщо територіальна громада тимчасово окупована. Цей перелік оновлюється щотижня шляхом внесення відповідних змін до наказу від 25 квітня номер 75. Разом із тим, якщо ви були зареєстровані на території однієї із областей, яка включена до цього переліку, проте ваша громада не включена до нього, ви можете звернутися до місцевих військових адміністрацій, особисто, якщо є така змога, чи шляхом телефонування на гарячу лінію, з приводу уточнення цього питання. Хотів би звернути вашу увагу ще раз на дуже важливому аспекті. Цей перелік, перелік територіальних громад, на території яких ведуться активні бойові дії, дає вам змогу, якщо ви проживали на території цих громад, дає вам змогу отримати грошову допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам. Для цього ви можете звернутися з відповідною заявою, яка затверджена, форма якої затверджена 332 постановою, до відповідного структурного підрозділу з питань соціального захисту населення. Наше управління праці та соціального захисту населення знаходиться за адресою міста Сміла, вулиця Михайла Дорошенка, 4. Водночас ви маєте також можливість сформувати і надіслати таку заяву із застосуванням мобільного додатку «Дія». На цьому я хотів би завершити огляд актуальних змін у чинному законодавстві. Хотів побажати вам миру,
здоров'я, тримаємося, працюємо для забезпечення розвитку і сталого функціонування держави і громади в цілому. Слава кожному українцю, який своїми діями або вчинками наближає нашу перемогу. Слава Збройним силам України і слава Україні!